під живу музику оркестру «Роксі Бенд» та з активними іграми цієї суботи відбувся благодійний захід у сквері Бабаєва. У рамках акції «Серце до серця» веселі аніматори провели для дітлахів розважальну програму. День веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Знай, що буде день веселий. Колектив будинку дитячої та юнацької творчості приймає щорічно участь у благодійній акції «Серце до серця». І, звичайно ж, ми як культорганізатори, ми зазвичай проводимо ігрову програму для дітей. Даруємо радість, гарний настрій. Під час веселощів волонтери молодіжного парламенту збирали кошти на медичне обладнання для пологового будинку. Кременчужани небайдужі, тому більшість охоче долучалася до благодійної акції. Благотворительності относимся хорошо, завжди допомагаємо. Якщо є можливість, звісно, не проти, і тільки за. Треба бути соціально відповідальною людиною, я вважаю, якщо ми хочемо змінити країну. Дітям треба допомагати. Усі, хто приєднувався до збору грошей, фотографувалися із тематичним плакатом та отримували на згадку серденька наліпки. Пропонуємо усім кременчужанам активно долучатися до заходів. Влітку ми також плануємо проводити такі заходи, будемо анонсувати їх у ЗМІ та на наших сторінках. Слідкуйте, долучайтеся, робити добро легко. Організаторами заходу традиційно є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки міської влади. Волонтери молодіжного парламенту збирали кошти у різних куточках міста. На інших локаціях допомагали проводити акцію колективи міського центру культури і дозвілля та об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Всього у загальну благодійну скриньку кременчужани поклали 18 269 гривень. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.